Значить, за моєю інформацією, що щотижневий моніторинг ситуації є абсолютно стабільно, мені потрібно зараз почути від вас станом на сьогодні. Ситуація вугілля, атомка, газ і безпосередньо щодо транзиту, як ситуація по транзиту відбувається. Ну і ще раз хотів би підкреслити, що дуже важливо, щоб ми далі продовжили нашу роботу, тому що у нас влітку була така достатньо складна ситуація, але я хочу подякувати всім, що ми дуже швидко взяли її під контроль з точки зору запасів енергоресурсів. Сьогодні ситуація є абсолютно стабільною, але треба сьогодні, щоб ми дуже чітко тримали руку на пульсі, для того, щоб ми нормально завершили прогнозований опалювальний сезон і вже почали готуватись до наступного опалювального сезону з точки зору всіх тих запасів, не понижуючих, які нам необхідні для стабільності за будь-яких умов щодо проходження опалювального сезону і забезпечення всім, чим необхідно. Перед Новим роком ми з вами проводили засідання штабу енергетичного. Дякую за те, що фактично по всій території країни у людей було тепло, світло. Ну, а зараз потрібно вже думати про 17-й рік. Важкий травень місяць, коли у нас був дефіцит потужності. Перш за все, хочу сказати, що об'єднана енергосистема працює в штатному режимі. Тобто генерація і обладнання повністю готова до будь-яких аномальних температур. Ми згадували вже тяжкий травень місяць, коли у нас був дефіцит потужності. На сьогодні січень місяць у нас профіцит потужності складає 4200 МВт, що еквівалентно 4 атомним блокам. Крім того, хотів би сказати, що на сьогоднішній день немає жодного типового блоку, який був заявлений по відсутності палива. І включаючи складні погодні умови, немає жодного населеного пункту, який би був повністю обесточений, бо не подавалася електроенергія. Позитивний момент хотів би відмітити то, що зросло споживання електроенергії, і це споживання зв'язано з ростом, економічним ростом нашої держави. Воно є незначне, але воно вже проявляється в минулому році, цього року. Нам вдалося збільшення споживання електроенергії закрити 70% за рахунок гідроелектростанцій і атомної промисловості і 30% теплової. Баланс на 2017 рік – це вперше проблеми, зокрема профіцитом атомної енергетики. Надійність енергозабезпечення в країні. Я би хотів, щоб кожна людина мала гарантоване якісне постачання електроенергії в своїй будівлі. Це означає, що треба модернізувати мережі, поглиблювати потрібно нашу співпрацю з обленерго. Треба дивитись більш якісно на їхні інвестиційні програми спільно з Національною комісією. І треба, відверто кажучи, дати їм дуже серйозне підсилення з точки зору того, щоб вони почали якісно робити свою роботу. Трансформаторні підстанції, повітряні лінії і так далі, і так далі. Це треба все сьогодні приводити до належного стану. Тому я просив би в цьому напрямку теж посилити свою роботу. Бо тільки, не дай Бог, десь вітер починає колихати і вже відключення, там, аварійні і так далі. Це ж все ж таки для людей створює дискомфортні умови. Тому цьому я просив би приділити особливу увагу теж. Треба, відверто кажучи, дати їм... І нам треба забезпечити незнижуваний запас. Я думаю, що 1,9-2 мільйона тонн – це може бути той запас, який... Да, це має бути там 1,9-2 мільйона, це має бути той запас по вугіллю, який має бути ну просто нерухомий і в постійній наявності. Тоді ми абсолютно впевнено йдемо в будь-яку ситуацію. Я вважаю, що це таке завдання треба в керуванні планів накопичення має бути не понижуємий залишок. Максимальне споживання склало 193 мільйони кубічних метрів на добу. Це набагато менше, ніж навіть за більш високою температурою. По газу ситуація стабільна. В цьому році січень був дуже холодний. На нашу думку, дуже позитивна новина, що за наднизькою температурою, коли по всій Україні було близько мінус 20, максимальне споживання склало 193 мільйони кубічних метрів на добу. Це набагато менше, ніж навіть за більш високою температурою у 2016 році, що ми вважаємо є наслідком заходів з енергоефективності та політики уряду щодо зменшення споживання газу у побуті. Що стосується запасів, на поточний момент в нас більше 11 мільярдів кубічних метрів підземних сховищ знаходиться. Ми очікуємо, що якщо до кінця року погода буде така ж холодна, як на початку січня цього року,
ми вийдемо приблизно на 8 мільярдів кубічних метрів на кінець лютого, на початок березня. Що приблизно дорівнює тому рівню, який мала Україна, наприклад, в березні 2014 року. Тобто нічого нового в цьому немає, ситуація стабільна, ситуація прогнозована. Ми затвердили концепцію до 2020 року. Вона передбачає у нас повну незалежність щодо газу. Тобто ми фактично в 2020 році повинні перестати імпортувати в Україну газ. Ці заходи передбачені, але я би дуже хотів, щоб дуже професійно підійшли до формування вже конкретної роботи, яку треба проводити з точки зору ефективності добичі, технологічних підходів. Я би хотів, щоб ви сюди залучили кращих із кращих світових фахівців для подальшої роботи. Там добра команда в «Укргаз» видобування професійно, але кращих із кращих, для того, щоб ми, можливо, і швидше змогли, використовуючи новітні технології, забезпечити цю незалежність, да, газу. Ми розуміємо, скільки нам потрібно на 2017 рік вугілля, яких марок. Зараз наше завдання – забезпечити сталість і нашу справжню енергонезалежність. Тому я ще раз наголошую, що завдання на сьогодні по накопиченню енергоресурсів вугілля має бути незнижуємий залишок 1,9, мінімум 1,9 мільйона тонн. По газу, я думаю, що цифри, які оголошені, там 8 мільярдів на завершення сезону, є абсолютно прийнятними. Щодо транзиту, я задоволений стабільністю роботи системи. І Україна, ще раз підкреслюю, що ми є надійним транзитером. І щодо добичі, від 500 мільярдів кубів нарощування, 500 мільйонів кубів нарощування, півмільярда. Наступний рік це буде, має бути програма мінімум для «Укргазвидобування». І треба, який має бути, ну просто нерухомий, мала гарантована якісна поставка. Сказали, що маємо відповідні затверджені концепції чи стратегії розвитку відповідних підгалузей в рамках сьогоднішнього урядового комітету. Мінімум 1,9 мільйона. То по газу, я думаю, що цифри, які оголошені